Через гори, через ліс Миколай ялинку ніс, намагався не трусити, щоб голки не розгубити. І яка ж вона чудова, уся сяє та блищить. У гірляндах кольорових серед зали в нас стоїть.
Лариса Іваненко. П'єси для фортепіано «Пригоди Пінокіо». Пінокіо дуже веселий та непосидючий хлопчик. Спостерігаючи за ним Джепетто вигукнув: «Пінокіо, синку, завтра ти підеш до школи, тобі вдома мало місця». Пінокіо іде до школи. Дорогою до школи Пінокіо зустрічає двох відомих шахраїв – лиса та кота. Вони хотіли продати його управителю лялькових вистав та концертів. «Бережися, іди краще до школи!» Даремно намагався докричатися до хлопчика цвіркун-балакун із кишені. Лис та кіт.
приїжджає на лялькове шоу. Він у захваті, а ляльки дуже раді побачити свого дивного друга, який рухається без мотузочок. Лялькова вистава. Пінокіо вихваляється перед своїми новими друзями-ляльками. І що ж це? Його ніс, який був і так немаленький, починає рости і довше, аж поки Пінокіо не перестає хвастати. Довгий ніс.